Не можу про це не сказати. Зустріч з олігархами відбулася: зібрав всіх. Бачите, коли треба, то всі з'їжджаються. Ахметов, Коломойський, потім Пінчук, Ярославський. Ну та всі зібралися, бо президент зібрав. Значить, дивіться, як воно виглядає гарно. Воно виглядає так красиво. Мовляв, каже президент. Ви ж стільки заробили на цій країні? Ну, сказав би, типу, вкрали. Да? Ну, Це, в принципі, те саме. Каже всій країні, значить, вони стільки вкрали на тій країні, вони стільки у вас свиснули бабла, що зараз я їх зібрав, щоб вони трошки, знаєте, скинулися і помогли своїй країні в час страшної біди. І олігархи прекрасні люди, добрі, чуйні, щирі. Як вони люблять Україну? Всі зібралися, приїхали, скинулися. Що в цій зустрічі не так? Я коли дивився на реакцію наших людей, а то во, розумієте, там голосували, я ж кажу: Ну, дол... виріште потім. Значить, Вау, який молодець наш президент? Зібрав всіх олігархів, сказав: створимо фонд. Всі олігархи відстягнули по пару мільйонів. все куплять вам, буде вам штучна вентиляція легенів, будуть вам карети швидкої, зроблять все як положено. Ну просто ну не знаю, треба при житті, певно, ставити пам'ятник. Я то думав, що олігарха кличуть для того, аби сказати одному, Ігор Валерійович, у вас взагалі-то світить екстрадиція в США. Не хотіли би ви поїхати в Америку і постати перед найгуманнішим американським судом? А якщо ні, ну то може будемо тоді по-інакшому говорити. Як ви думаєте, така розмова була? Ні. До Ахметова не покликав ж такого, не сказав: ви знаєте, ви колись свиснули всі шахти Донбасу, не виконали жодного інвестиційного зобов'язання. На підставі невиконання інвестиційних зобов'язань я в межах 30 календарних днів націоналізовую всі ваші активи. Будемо далі говорити, як ви думаєте, така була розмова? Ні. До Пінчука, напевно, би покликав сказав: А що там з заводами, які вам за безцінь дав ваш тесть, який тоді перебував на моїй ж посаді і був президентом цієї країни? Може, ми переглянемо умови вашого збагачення за рахунок тестя на посаді? А Якщо ні, давайте поговоримо по-іншому. Як ви думаєте, була така розмова? Ні, не була. Було все дуже по-нашому. Було таке, ви знаєте, олігархія, без вас Україна загине. Ви, ви просто прекрасні люди. Я вірю в те, що в ваших очах живе добро, ваші серця палають любов'ю до цієї країни. Давайте будемо разом вигрібати. А мені розказували там люди, які причетні до певних кіл, що там прозвучала одна фраза на тій зустрічі: що, мовляв, один з олігархів, дивиться, пан Ігор його звати, він потім сказав: так Вова, був потім винен. А це і є логіка. Олігарх ніколи, тим паче в Україні, ніколи нічого не буде робити собі ущерб. Держава або влада завжди буде віддавати олігархові за щось, що він зробить навіть добре. Тепер питання так, чим віддавати будемо? Я в цій зустрічі з олігархами вбачаю дуже поганий знак, тому що в такий спосіб фактично прозвучав комплімент від державної влади на адресу олігархів як фактичних власників цілої країни. Зеленський, його команда, його держава, його влада фактично всій країні каже, олігархи хороші. Не треба їх знищувати, не треба їх демонтовувати, не треба від них забирати награбоване. Тому що, якби не вони, ви б зараз то взагалі б, не знаю, б, рачки б повзали. Це дуже погані сигнали. Повторюю питання: так чим віддавати будемо? Бачите, до чого я це все кажу, якраз до того, що ми починали, якраз такі моменти історичні, треба придивлятися на свою державу. Чи вона дієва? Якщо в неї готівка в голові, якщо вона хоче заробляти на біді, якщо вона дозволяє заробляти на біді, якщо вона готова пізніше чимось розплачуватися з власть імущими, якщо вона просто не може забезпечити якогось здорового клімату в своїй власній країні. І діяти фахово. А виникає просте питання: воно філософське, воно не політичне. А на що воно взагалі тоді нам всі? На що це все? 40% держава проїдає на себе. Все, що держава збирає з податків, вона 40% втратить на себе саму. Людина, якщо не захищена державою, в неї виникає запитання: а може дійсно треба бути самим за себе зараз?